сьогоднішній день, приєднуючись до найтепліших, щирейших побажань, вітальних слов владики і отця Михайла, я так само віншую усіх жінчин з Днем Матері, яким вшановується в цей день. Я віншую білоруських жінчин, які дали життя героям, оборонцям білоруської держави, білоруської культури, білоруської церкви. Я віншую всіх жінчин, які дають життя наступним поколінням. Я віншую всіх соборно. Я зичу вам щедрих Божих добрословенств. Кожен отримав те, про що просить у Бога, про що молиться разом супольно з іншими віруючими людьми, з нашими побожними християнами. А Господь Бог був літосилою для всіх, хто потребує цієї літості.